до наших людей, які, на жаль, через росіян залишилися без домівок. І ми знаємо просто неймовірні історії українців, які вирвалися з окупації і які по-новому будують своє життя. От Анастасія Бугера, вона разом з родиною провела в окупації 5 місяців, а її хлопець-захисник Азовсталі був у полоні. І от про коханих, яких розлучила війна. Далі. Вона поїхала у рідне місто Ізюм на новорічні канікули. Та вони затягнулись. 5 місяців в окупації. Батьки Насті ховали дівчину у дивані, коли росіяни приходили до їхнього дому. Нам було відомо про звірство в Ірпені, в Бучі, і ми просто боялися того, що може повторитися те саме. Свій день народження вона провела у холодному підвалі. Напередодні російські військові вперше обстріляли Ізюм. Відтоді обстріли не припинялися. Та не лише вона жила під кулями. Хлопець Анастасії воював у чи не найзапеклішій битві цієї війни – за Маріуполь. Вони познайомились у виші на військовій кафедрі. Разом 1,5 роки. Я просто його тоді надух, мабуть, не переносила. Думав, боже, я не зможу, як я можу з ним щось мати спільне. Моя одногрупниця мене запитала, який твій там ідеал хлопця. Я її описала, і потім, коли ми почали зустрічатися з моїм хлопцем, я розумію, що це те, що я вказала. Просто як це взяв і по пунктам все в ньому змістив. Коханий Насті – військовий ЗСУ Константин. Понад 80 діб він знаходився на Азовсталі. Одного разу надіслав Насті відео. Розповідав, що, що це просто жахіття, що вони не мають сил, не мають що їсти, пити, що вже просто по тривозі піднімаються через силу, через волю, що вже просто намагаються просто вижити. Виконати задачу і просто вижити. Костя разом з іншими захисниками Азовсталі потрапив у полон всередині травня. Був в Оленівці, де зараз невідомо. Останній зв'язок 24 квітня. Тоді він відправив своїй дівчині голосове повідомлення. Пам'ятаю, я вернуся. Я дав собі слово цілити. Відтоді жодної звістки. Завдяки Червоному Хресту влітку сама Анастасія змогла евакуюватись у Польщу. Мій дідусь, коли йому було ще 14 років, він спілкувався з полькою, вони обмінювалися листами. Потім десь цей зв'язок зник, вони там перестали спілкуватися. І коли розпочалася війна, ця полячка нашу родину знайшла і запропонувала там, якщо вам потрібно, можете до мене приїхати. Слід війни з нею назавжди. Ще до евакуації, після чергового вибуху, скло від вікна потрапило їй в ногу. І дивом не дійшло до артерії. Коли важко, Настя обіймає ляльку. Її подарував коханий. Вона щодня пише йому повідомлення. Повідомлення питає поради, хоча й розуміє, що відповіді не буде. Поки що. Коли були ці обміни, і останні, і минулі, я зловила себе на думці, що я не знаю, що йому казати. Я от уявляю собі ситуацію, що він там телефонує, каже, що я вдома, зі мною все добре, мене обміняли. Вона вірить і чекає. Думає, що сказати при першій зустрічі. А така буде, бо він дав обіцянку. Тепер він не просто коханий, а герой, який разом з іншими понад 80 днів боронив місто Марії. Він той, хто зі сталі. Юліана Діткун, телеканал «Київ».